Спеціальним поштовим штемпелем, дійсним впродовж одного дня, погасили конверти та марку, випущені до 125-річчя Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. Заснований як музей губернської вченої архівної комісії у 1896-му, до якого потім приєдналося ще 4 заклади, у своїх фондах він має унікальні, фактично безцінні реліквії, частина з яких і потрапила на предмети філателії. Пірнач Павла Полубатка, чарка, яка належала гетьману Івану Мазепі, шабля, якою подарував гетьман Мазепа Осовулу Савичу. На марках можемо побачити дві археологічні знахідки. Порохівницю, яка зображена Репіним на картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Втім, особливу цінність ювілейним конвертам і маркам, зокрема для колекціонерів, надає власне спецпогашення. Адже такі художні штемпелі, відповідно до процедури, використовують добу і знищують. Так державне підприємство «Укрпошта» відзначає важливі події для громади і тим самим увіковічнює їх в історії. Дійсно, дуже приємно, що саме пам'ятки цього музею в тиражі 50 тисяч розлетяться по всій Україні і за кордон і залишаться в історії філателії, в історії листування. У нас навіть вже є замовлення за кордону, з діаспор, там теж є філателісти. Що стосується річниці від народження закладу, то через чергову хвилю епідемії відсвяткувати її, як планувалося, не вдалося. Втілити задум тепер хочуть у прийдешньому році одночасно із Міжнародним днем музеїв. 26 ж листопада усіх співробітників та співробітниць привітало керівництво міста і області. Взагалі музейна справа і музей – це унікальний інструмент, який поєднує в собі абсолютно все. Якщо ми кажемо про наше життя, то все наше життя, наше минуле і, вірно, сьогодні було сказано, і наше майбутнє, воно знаходиться в цих історичних стінах. Ми дуже раді тому, що цей музей, його історія є важливим сегментом подорожі всіх туристів і гостей нашого міста. І ми би хотіли, щоб в перспективі таких магнітів було ще більше, оскільки наше місто на це заслуговує, наша область на це заслуговує, тому що наш північний регіон, він насправді унікальний. І наша задача – показувати, розкривати і говорити про це на всю Україну і, можливо, на всю Європу. На сьогодні заклад є одним із найдавніших історичних музеїв держави і охоплює 5 різних колекцій, серед яких зібрання українських старожитностей знаного громадського і культурного діяча Василя Тарновського, чиє ім'я і носить заклад, музей поміщицького побуту і мистецтва, етнографічний музей та музей культів. Загалом фонди налічують понад 160 тисяч одиниць зберігання.